погода в перші дні січня, за прогнозом синоптиків Черкаського гідрометцентру, за температурним фоном більше відповідатиме кінцю березня. У Смілі 1 січня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ у день послабше і до приходу вечора скінчиться. Нічні температурні показники опустяться до плюс 5 градусів, а в день температура повітря становитиме 8 градусів тепла. Вітер південного напрямку віятиме з силою від 4 до 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. 1 січня – Всесвітній день миру. Це свято ще називають Днем всесвітніх молитов про мир. Римський папа Павло VI встановив нове свято – Всесвітній день миру. Його відзначають в перший день кожного нового року. Мир на землі, послаблення напруги в міжнародних та міждержавних відносинах – це головні теми щорічних предсвяткових послань понтифіків довіруючих. Загальний лозунг Всесвітнього дня миру – «Пробач, і ти отримаєш мир».